Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про історію та сьогодення Палацу студентів. З нами директорка закладу Оксана Рудковська. Оксана Рудковська, директорка Палацу студентів у Дніпрі. Освіта – ДНУ імені Олеся Гончара. За фахом – філологиня. В Палаці студентів працює понад 20 років. Керівниця студії сучасного вокалу «Мрія». Режисерка та ведуча Міжнародного фестивалю театрів «Рампа». Фестів «Чарівна книжка», «Студентська весна», «Театральна сесія», «Турнір з пауерліфтингу». Заміжня, має сина. Хобі – подорожі. Оксана, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, перше питання. Почнемо, мабуть, з історії. Да? Яка історія палацу? Одна з найстаріших будівель у нашому місті. Скільки він разів перебудовувався? Чи відповідає його нинішній стан, нинішній вигляд тому, що було наприкінці 18 століття, коли князь Потьомкін, власне, був у Дніпрі, тодішньому Катеринославі? Доброго дня, я щиро вітаю вас сьогодні з нашою бесідою. Я вдячна, що ви запросили, і дійсно хотіла б поділитися кілька думками про те, як сьогодні відбуваються наші події у Палаці студентів. Ну, справа в тому, що сам історичний вид, який зараз має наш палац, він, ну, майже співпадає з тим виглядом, який був тоді у 18 сторіччі, коли він було побудовано. Але, як ви розумієте, плин часу він дає про себе знати. І справа в тому, що наші перебудови, вони були дуже дійсно такі великі, тому що це будівля, яка була і для зібрань дворянських, і навіть конюшні там були, і шпиталі там були. Це, мабуть, у радянський час, да? Ні, це не у радянські часи, це все було за часи ще минулого століття, 19 століття. Да. У 20 столітті, в 1952 році, після тривалої реконструкції, палац набув того вигляду, який він має зараз. Але справа в тому, що у нас збереглася книга 1949 року, де дуже багато фотографій представлено, як виглядав палац саме після Великої Вітчизняної чи зараз світової війни. І я можу сказати, що стіни, вони залишилися. Підвальні приміщення, де у нас є, ми будемо з вами сьогодні говорити, я знаю, про багато цікавого, підвальні приміщення в нас залишилися саме тих часів. Але, як ви розумієте, всі вже там штукатурні роботи там. Я знаю, було потрапляння снаряду під час війни. Звичайно, звичайно. Mm-hmm. Але ще раз наголошую, що стіни залишилися. І зараз, ну, зараз, в 1952 році було відновлено наш палац, було відкрито його для молоді та студентства нашого міста. Ну, а з часів до сьогодення вже було дуже багато змін, я маю на увазі, ремонтних робіт. У 1993 році було завершено велика реконструкція, яка тривала 7 років, і завершив цю реконструкцію Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара. І таким чином палац тепер є структурним підрозділом університету. І, ну, власне, от на початку 90-х років, я так розумію, було 93, передано. Да, 93-го року він відновився і вже відкрив свої двері. А у 1989 році відбулася та історична подія, коли облсовпроф, у нас була така теж організація, передав на баланс університету наш палац студентів, нині палац студентів ДНУ. І таким чином тепер ми маємо таку перлину, як його вважають, не тільки в нашому університеті, а й взагалі в Україні. Ну, власне, пам'ятка національного значення у нас сьогодні. Це перша кам'яна будівля Катеринославу. І ми пишаємося цим, і ми завжди, коли до нас приходять люди, навіть не на екскурсію, а просто так подивитися, ми про це кажемо, що від цієї будівлі почалася будівля, взагалі будівництво нашого міста. І ви знаєте історію, що там і собор до цієї площі, там дуже така цікава історія. Ну, якщо ми будемо про це сьогодні говорити довго, я можу довго про це розповідати, але мені здається, у нас не вистачить часу, тому палац студентів ДНУ зараз – це окрема
перлинка, окрема така частинка університету, нашого міста. І ми намагаємося відкривати двері нашим містянам і робимо все для того, щоб знали, пам'ятали і приходили до нас у гості. Да, до речі, от ви згадали про екскурсії. Наскільки взагалі великий інтерес, зацікавлення у дніпрян, можливо, у гостей міста до палацу? Чи багато людей приходять? От екскурсії, тобто люди, я не знаю, замовляють їх? Чи як це відбувається? Зараз розповім. Справа в тому, що ми не є як історичний музей, який постійно працює там в середу така екскурсія, у вівторок така екскурсія. Справа в тому, що ми працюємо за домовленістю. Тобто до нас телефонують, це можуть бути школярі, це можуть бути студенти, це можуть бути якісь дорослі люди. І замовляють екскурсію. До речі, у нас три екскурсії, які мають такий особливий вигляд. Ну, перше, це просто оглядова екскурсія, коли можна прийти, коли можна почути про історію палацу, знов таки домовившись з нами заздалегідь, тому що є екскурсовод, якого ми викликаємо, і яка розповідає про історію палацу. Наступна екскурсія – це екскурсія, як ми називаємо, з майстер-класом. Що це таке? Це з акторськими такими моментами, складовими, коли актори наших театрів, наших танцювальних колективів, вони показують уривок з урочистого старовинного балу і просять наших гостей, будь ласка, приєднайтеся до нас, і ми з задоволенням навчимо вас танцювати у Палаці студентів старовинні танці. Це така екскурсія у нас є. Є у нас так звана гетьманська екскурсія, вона пов'язана з історією вже козацтва, часів України, тому що… Є гетьманська зала навіть? Так. Це єдина, до речі, гетьманська зала, де 17 портретів гетьманів зроблені нашими студентами, нашими викладачами. До нас дуже багато було пропозицій для того, щоб ми продали цю колекцію і її забрали там десь у Київ, там, чи поза межі Києва навіть. Але ви знаєте, що ми палат студентів університету, і тому дипломні роботи можуть зберігатися і повинні зберігатися 75 років. Так, і саме тому, в університеті. Саме в університеті. І тому ми кажемо, ви можете замовити такі ж самі портрети і їх відновлять, їх створять копію, але цей оригінал залишиться у нашій будівлі і буде. Тобто кожен з портретів є дипломною роботою студента? Так, це дипломні роботи. Більш того, два портрети гетьманів були відтворені за описами, тому що не було знайдено їх відображень. І зараз такий великий інтерес, великий попит до цього. І там ми проводимо таку екскурсію, яка дійсно пов'язана саме з гетьманами. Тобто з їх історичним минулим, з їх подвигами. Ми знайомимо наших відвідувачів з тим пластом історії, який ми можемо запропонувати. Щоб в такій ігровій формі, ви знаєте, що гра – це наше таке буття, і ми за допомогою ігрових таких моментів створюємо історичне минуле і намагаємося залучити інтерес школярів, студентів, просто відвідувачів до нашої гетьманської зали, до нашого палацу. Ну, а потім там же майстер-клас з українського танцю, там же такі якісь розважальні моменти, але основний такий акцент ми робимо саме на гетьманській залі. Це така ще одна екскурсія є. Ну, і, звичайно, у нас дуже багато свят, які відбуваються не тільки в нашому місті, а й взагалі в Україні і в світі. І у нас були екскурсії новорічні, у нас були екскурсії, пов'язані з Масляною. А ось нещодавно у нас завершилась екскурсія, містична екскурсія палацем студентів. Тобто, коли це було вимкнуто все світло за допомогою ліхтарів, за допомогою світла театрального, спецефектів, було відтворено в кожній залі палацу, було відтворено якусь картинку. Там майстер Маргарита, там лісова пісня. Це там... на Хеллоуін. На Хеллоуін. Я не люблю цього слова. Ми завжди кажемо, що це у нас історії, містичні історії, що це там бал вампірів. Я не знаю, кожного року ми вигадуємо щось нове. Але є складові, які в нас розташовуються, як перформанси зараз, це дуже модне слово таке, хоча воно виникло всередині 50-х років. Коли наш палац. Але ми кажемо, що такі перформанси ми робимо для того, щоб привернути увагу теж, як освітній заклад, ми освітній заклад, не тільки культурний, а ще й освітній, щоб залучити людей до читання книжок. І якщо хтось після нашого вія захоче взяти книгу Миколи Гоголя і прочитати
оригінал і прийти нам сказати, а ви не так зробили. Ну, ми маємо режисерські акценти, ми маємо режисерську версію, тому залучаємо таким чином. І я хочу сказати, що 20 осіб стосовно сьогоднішніх правил ми запускали на наші екскурсії. Це екскурсії... Ну, карантин, коронавірус. Карантин, звичайно. Але ні для кого не є секретом, що ми заробляли кошти для того, щоб отримати наш палац, для того, щоб ми перерахували це на будинок, на нашу будівлю. Це в нас є така можливість і така необхідність. І тому ми робили ці екскурсії за всіх містян. І, до речі, у нас не було відбою, навіть іще замовляю зараз, але трошечки відпочинемо і потім, можливо, там повторимо ще на замовлення наших глядачів. Так, ну, Оксано, палац – це не лише стіни, це не лише гетьманська зала там з портретом, не лише пересічні дніпряни, але і ті містяни, чи колишні, чи нинішні видатні містяни, да, от, чиє ім'я пов'язано з палацом, хто ці люди, от, з ким, хто відомий всій Україні, можливо, всьому світу, хто був присутній, хто там працював, хто там жив, можливо, от хто ці люди? Ну, давайте історичне минуле, так, а потім сьогодення. По-перше, є історична така довідка, є свідчення про те, що у 1918 році до нас завітала така видатна актриса німого кіно, як Віра Холодна. І вона співала, вона виступала, і це була дуже знакова подія для нашого міста тоді, Екатеринослава. А є навіть фотографія, до нас завітав Микола ІІ. Так, і до музею, це 1915 рік, якщо не помиляюсь. Так, є така фотографія, вона стоїть зараз у нашому, в кабінеті директора, і це завдяки Вадиму Вікторовичу ми знайшли цю фотографію. Так, пан Стукала, колишній директор. Пан Стукала, так, колишній директор. Я залишила цю фотографію як таку історичну подію. Аутентична, до речі? До речі, вона, ну, там робили якісь такі аналізи, там фотошопу не було на той час. І тому є така у нас фотографія. Але мені б хотілося сказати, що є люди, яким пишаємося їх визначними якісь досягненнями, які з нами працювали, які були у палаці. Ну, по-перше, я хочу зазначити, що Леонід Данілович Кучма – це випускник університету, це людина, яка допомагала університету і допомагає, яка створює певний такий контент, як кажуть, праці, фонд Кучми. Ми з ним співпрацюємо як в Києві, тому що ми їздимо, я була, очолювала делегацію Литви, у Литві українську делегацію за фондом, сприяння фонду Кучми. І Леонід Данилович кожного року... Окрім цього, так. Ну, ви знаєте наші сьогоднішні моменти. І Леонід Данилович дуже багато і дуже корисно, як кажуть, сприяє тому, щоб палац розвивався, і в палаці у нас була життя таке, і в університеті. Тому ми вдячні долі. А є особистості, які знають, ну, мені здається, всі. Це Олександр Малінін, це Олександр Розенбаум, це там Іво Бобул, це там Ніна Матвієнко, Надія Шестак. Ті особистості, Ірина Білик, всі вони свого часу були у нас у палаці, вони давали концерти, вони брали участь у наших заходах. Ну, зараз інше трошки часи, але ці особистості, в мене досі навіть лежить автограф Олександра Розенбаума, і мені дуже приємно. До нас свого часу було запрошено театр «Ленком», Зміта, Марк Захаров у нас був, Володимир Стеклов. Тобто це дуже приємні спогади, і ми сиділи тоді і дивилися, я була ще, мені здається, там зовсім юною дівчинкою, але я дивилася на це як на диво, тому що це живі легенди, і мені дуже було приємно, що вони сьогодні в нашому палаці. Що стосується... Ну, я знаю, є певна акустика, до речі, у залі, да, відповідно. Так, відповідно, там, як співачка, в мене є колектив, як знаєте, вокальний, я дуже люблю нашу акустику, тому що, якщо сідає повна зала, можна говорити навіть шепотом, але буде тебе чутно, якщо ти правильно вимовляєш ті чи інші слова і правильно даєш дихальними вправами собі посил. І тому наша, як кажуть, акустика, вона сприяє тому, що якщо ти професіонал, і навіть якщо ти не дуже гарно володієш голосом, але тебе буде чутно, і глядач тебе побачить і почує. Ну і сьогодення, мені здається, що всі КВНщики, які в нас є, там, на Лізі Сміху, там, в нашому місті, вони були всі у Палаці студентів, завдяки тому, що свого часу був театр КВН ДГУ, і зараз у нас є такий видатний випускник університету, який працює там в Москві, викладає в ГІТІСі, це Микола Півненко. Мені дуже приємно, що
ми з ним свого часу відкривали в 93-му році саме палац після ремонту. І Коля тоді був вже таким досвідченим, а я була ще тільки студенткою університету, і мені дуже було цікаво з ним проводити час як з ведучими, ну а потім ми дуже багато років працювали в театрі «Маски». До речі, саме в театрі «Маски» дуже багато випускників, можна сказати так, які зараз знімаються там, які зараз там працюють в Києві. І там Тетяна Ляліна, вона зараз така дуже відома акторка українського і російського кінематографу, ну я маю на увазі теперішній час, вона дуже досить молода, їй 26 чи 27 років, але вона була актрисою театру «Маски» там 4 чи 4 роки, і зараз вона знімається в кіно. Тому особистостей у нас дуже багато, які дійсно створили там історії і свої якийсь внесок зробили. І це приємно. Так, Оксано, можливо, давайте тепер до не зовсім таких приємних речей. Так, нинішній стан палац студентів. От ми згадали, що, в принципі, були реконструкції на початку 50-х років, це після війни, після Другої світової, наприкінці 80-х, початку 90-х. От люди, які гуляють парком Шевченка, особливо, якщо ззаду подивляться на палац, вони бачать, що зараз палац потребує, насправді, реконструкції. Ну, звичайно, потребує. Так, от чи є перспективи цього? І взагалі, от і той вигляд, який має палац, скажімо, якщо просто гуляти, і зсередини, от як ви оцінюєте його стан? Ну, по-перше, я хочу сказати, що зовсім нещодавно, рік тому, було зроблено паспорт цього палацу для того, щоб відновити його і почати реконструкцію. І я хочу сказати, що не буду розкривати всіх таємниць, але є велике будівництво в нашій країні, а є велика реконструкція, програма нашого президента. І ми включені до цієї великої реконструкції. Мені здається, це дуже великий крок для того, щоб відновити палац. Але я хочу відповісти всім тим екскурсоводам, які водять до нашого палацу і не мають іноді під собою ніяких історичних довідок, і, як кажуть, розмовляють і розказують все, що кому заманеться. По-перше, оці сходинки, царські сходинки, які називаються, там розповідають Бог знає що. Про те, що там хтось підпливав. Так, ці сходинки були побудовані у 52-му році. Тобто, як ми кажемо, палац відторгає ці сходинки, тому що їх не було у плані, їх не було взагалі. Вони достроєні, добудовані у 52-му році. І якщо ми спустимося у підвал і побачимо цеглинки 1790 року, і вони цілі, здорові, неушкоджені, то ми бачимо 52-го року цеглинки, яких вже поїла там, я не знаю, як це правильно, я не будівник. Ну, так, і з часом вони так знищились. І з часом вони руйнуються. Але я хочу сказати, що якість матеріалу, напевно, гірша. Якість матеріалу гірша. Якщо палац, ці стіни стоять і досі, а сходинки у нас, як кажуть, відокремлюються від самого палацу. І, звичайно, це не дуже приємно, я розумію. Ми б дуже хотіли, щоб у нас зробили фундамент там одного з крил, тому що це дуже потребується. І ми намагаємося це робити. Ми розмовляли з Надією Лиштвою, ми з нею так співпрацюємо досить. Це начальник управління культурної спадщини. Ми з нею розмовляли про те, що це може відбутися, як це буде можливо відбуватися, можливо, якийсь грант, можливо, ще щось. Тобто, певні кроки ми робимо в цьому напрямку. Але, як ви розумієте, це пам'ятка національного значення. І змінювати взагалі що-небудь ми не маємо права. Ми не маємо навіть права щось перефарбувати в інший колір. І якщо ми зараз десь там підмазуємо... Ну, напевно, без купи погоджень, так? Звичайно. Угу. Але, я хочу сказати, що ми робимо таким чином, що ми в той же колір перефарбуємо той же, там, ті ж стіни. От ви були минулого року у нас, там, де Кучма відповідав на питання. Зараз там ремонт. Він уже відбувся, і там оновлена зала. Зараз оновлюється ще одна зала, це хол, де стеля розписана. Дві стелі у нас будуть оновлені. Мені здається, це певні кроки, які ми робимо для того, щоб палац був дійсно гарним. У нас стеля відновилася там в одному з холів, теж відновилася стеля, тому що там були певні проблеми, але університет зробив так, щоб зробили певні будівні роботи, і стеля стала чистою, білою, красивою, така, як повинна бути у палаці. Тому певні кроки ми робимо, але кошти, які на це потрібно, це дуже величезні кошти. Якщо якийсь меценат захоче хоча б зробити нам план реконструкції, який, до речі, коштує 700 тисяч гривень,
700 тисяч – це повинно тільки на проєкт. А план от дещо докладніше можна для наших глядачів, що це таке? Тобто це якесь погодження з міністерством? Це погодження. Взагалі це план реконструкції, який, без якого ми не можемо, як пам'ятка архітектури, це план реконструкції цієї будівлі конкретно. Не просто пофарбувати стіни там, а зробити це так, як відповідає пам'ятки національного значення, який по паспорту повинен залишитися таким ж, як до реконструкції, я маю на увазі, тільки стати кращим. Ось цей паспорт ми зараз замовили, але сам план реконструкції дуже багато коштує, і ми поки що, як кажуть, не можемо його зробити. Але ще раз кажу, що велика реконструкція, до якої ми включені, мені здається, допоможе нам зробити наш палац ще гарнішим. Так, ну от ви згадали, можливо, якийсь меценат допоможе, можливо, навіть через ефір звернемось, так, що допомагаєте. Просимо. Да. От я хотів саме про кошти уточнити. Чи правильно я розумію, що як пам'ятка національного значення, скажімо, міський бюджет обласний не може виділяти кошти? Да? Не може взагалі. Ми просто відокремлені від всього-цього, і ми не можемо взяти ніяких коштів. У нас дуже багато було пропозицій там змінити те, змінити те, змінити те, але, на жаль, ми не можемо цього зробити, тому що це потребує дуже великих кроків, як і погоджувальних кроків. І це, на жаль, зараз проблема велика. Да, от, до речі, ми згадали про сходи, да, які у 50-х роках побудовані. От з вашої точки зору, якщо така реконструкція буде, да, ми зараз, я так розумію, про строки говорити не можемо? Ми не можемо, тому що зараз тільки певний список формується. Ми зараз потрапили до нього, ну, я не буду розповідати всіх таємниць, але ми потрапили, і я дуже сподіваюся на те, що ця велика реконструкція стане таким новим кроком у життя нашого палацу. Так, я про сходинки хотів уточнити. От з вашої точки зору, що з ним потрібно робити? Їх треба реконструювати чи прибрати, як пізнішну надбудову? Ну, ваша особиста думка, да, як керівника закладу. Ви знаєте, як людина, яка творча, да, я коли бачу ці сходинки, я там вбачаю собі якісь там, можливо, перформанси зробити, можливо, щось красиве. Але, на жаль, наші, знаєте, сьогодення, там, коли бомжі ми ганяємо, буває таке, коли ми там ганяємо тих, хто розфарбовує, ну, ви розумієте, є не всі дуже, як кажуть, адекватні люди, які розфарбовують наші стіни якимось там гаслами чи чим-небудь. Ну так, да, там їх десятки і сотні, там, да, ці маркери. Ви розумієте, інше, да. Ну, ми ж не можемо поставити до кожної стіни, як кажуть, там, поліцію, і щоб вона ганяла, і ми не можемо це зробити. Але якщо б свідомість наших громадян була на певному рівні, то вони б не розфарбовували і не писали всяку якусь всячину, як кажуть, на наших стінах. Ну так, да, я читав ці твори. Ну, чесно, ці відтворення, ну просто дивишся і думаєш, ну адекватна людина чи ні? Мені здається, ні. І тому пам'ятка архітектури, ну це дійсно така перлинка, яку потрібно зберігати, а не писати «здесь був Вася», там «Оліпєті», або хто-небудь там і що. Тому це ми, як кажуть, згадуємо нашу повну суспільну культуру, і це, на жаль, сьогодення не тільки стосується палацу. Подивіться, будь ласка, що розфарбовується, як це відбувається, і що з цим робити. Ну так, це питання культури, це питання наших культури, містян, да, наших містян, громадян. Наших, да. Наші свідомості, взагалі, наших громадян. Оксано, трохи більше як рік тому ви очолили заклад, цей палац студентів, колишній Потьомкінський палац. Взагалі, ще важко керувати такою, я не знаю, такою установою історичною насправді? Ну, я вже казала про те, що якщо ми навіть щось намагаємося робити, якісь кроки, там, фарбувати стіни, там, ще, ну, якийсь такий поточний ремонт, який, не дай Боже, не позбавить первозданного виду, ми дійсно намагаємося робити все для того, щоб палац був красивим і гарним. До речі, ми не можемо змінити вікна. Ми не можемо зараз, ми не можемо це змінити, а якщо і змінимо, то повинен бути колір погодження, цих вікон, таке погодження інше. І таке інше. Звичайно, мені, ну, важко. Коронавірус, я не взагалі це не беру. Тому що ми робимо дуже багато заходів, робили, я маю на увазі, як мої знайомі казали. Ми частіше бачимо тебе там на телеекрані, ніж просто у особистому житті, тому що дуже багато заходів. Але зараз, незважаючи на те, що коронавірус, ми теж намагаємося щось робити для того, щоб було цікаво, було і нашим колективам, тому що якщо просто стояти і чекати, коли все це закінчиться, ну, взагалі можна, мені здається, з глузду з'їхати і просто
не вижити в цій ситуації. Тому... Оксано, на жаль, лишається у нас буквально 2-3 хвилини, але не можна спитати те, що цікавить багатьох містян, чи є правдою, чи це легенда, що під палацом є якісь підземні такі ходи? Ну, так як у нас дуже мало часу, я не буду розповідати всіх таємниць, але скажу, що коли будувався палац, як і інші палаци того часу, були певні підземні ходи. Але це, на жаль, тільки красива легенда, і мені б хотілося наголосити на цьому, що є вхід до підвального приміщення, це автентичний вхід, але, на жаль, до монастирського острова, мені здається, все ж таки підземного ходу немає. Це відбувалося в нас там, будівники приходили, вони там робили певні кроки спеціальним обладнанням, і вони не знайшли цього підземного ходу. Можливо, хтось знайде. Хай приходять, будемо спілкуватися. Да, ну і археологи мають провести відповідні роботи в парку Шевченка. Будь ласка, хай приходять, будемо домовлятися з університетом, погоджувати все це, тому що це дійсно пам'ятка архітектури, ми не можемо робити, як нам тільки хочеться. Оксан, на сам кінець, чим зараз живе палац, які заходи проводять, які колективи працюють, що відбувається в палаці? Колективи ми зберегли, вони працюють, незважаючи на те, але за тими умовами, які коронавірус нам зараз висловлює. Тобто це 9+1 на заняттях, коли у нас був захід, тільки щойно завершився, екскурсії до 20 осіб. Ми це проводимо. Зараз в нас буде конференція по театральному мистецтву. Ми це робимо. Театральна сесія у нас більше 20 років існує. Зараз, от, сьогодні ми робимо такий певний крок онлайн, задля того, щоб все ж таки цей фестиваль зберігся. Готуємося до ялинок на вулиці. Будемо працювати на вулиці. Ну а що? 15 ялинок, які щорічно ми робили у палаці, на жаль, зараз ми не можемо робити, ми боїмося, щоб не наражати нам небезпеку. А на вулиці ми зробимо для університету, для містян, як кажуть, новорічні святляці, для того, щоб було весело, гарно і коронавірус пішов. Так, Оксано, я правильно розумію, що палац студентів з нашої розмови, якщо підсумок такий зробити, це палац не лише студентів? Не лише студентів, але є умови, за яких заходять до нас люди, і що там відбувається, це все погоджується з керівництвом університету. Так, я дякую вам за цю розмову, було дуже приємно поспілкуватись, залишається ще багато тем, я сподіваюся, на останній раз зустрічаємось. Будь ласка. Так, Оксано, дякую. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з директоркою палацу студентів Оксаною Рудковською. На все добре.